Унікальні, а деякі навіть антикварні. Родом зі Швейцарії. А відтепер – гордість Вінницького театру «Ляльок». Виставку порцелянових декоративних фігурок презентували відвідувачам театру. Аби додати атмосфери казковості, в одного з персонажів перевтілилась актриса Людмила Земелько. Я тітонька Арі. Це швейцарський персонаж новорічний, це помічниця Санта-Клауса, яка до швейцарських дітей приїжджає на доброму, веселому віслячку і дарує подарунки, збирає листи для Санта-Клауса. Порцелянові та керамічні – з різних епох та культур. Це колекція відомої у Швейцарії майстрині Маргріт Клетті. Одяг для цих крихіток шили імениті кравчині. Аксесуари підбирала сама власниця колекції. У неї були печі, у неї були різні форми, у неї були свої швейні цеха, у неї було все для того, щоб ляльку виготовити, розмалювати, одягнути і вже щоб ми бачили готовий продукт ляльку. Свою колекцію Маргріт заповіла вінничанці Тетяні Лейб, а та передала її ляльковому театру. Щоб презентувати на загал таку кількість ляльок, заклад навіть виграв грант від благодійного фонду «Подільська громада». Отримали 40 тисяч гривень на придбання саме шафів, де будуть розміщатися наші ляльки. І будемо сподіватися, що це такий початковий момент чи початковий етап для того, щоб ми мали можливість демонструвати різні композиції тих ляльок, які передані до нашого театру. Хоч ляльки й не театральні, та вони створені для театру. З чого починається у нас всіх театр? З того, коли ми всі, будучи ще дітками, беремо руки ляльку, і ми її оживлюємо. Тому що ми починаємо розмовляти, як ця лялька. Ведмедик, собачка, кіцька, мавпочка або лялька-дівчинка. І ми її оживлюємо. І з цього починається в дитини її перший театр. Серед персонажів як люди, так і тварини. Кожна лялька унікальна. Такі гарні ляльки, що немало важливо, особливістю ляльок має бути доброта, обличчя, яке передає добро, дитинство, щирі якісь емоції. Це для дитини, особливо в період війни, дуже важливо. Ляльки неймовірні, це просто якісь чарівні руки їх створили. І це лише десята частина всієї колекції, яку вдалося розмістити. Її у театрі планують змінювати, аби кожного разу глядач знайомився з новими ляльками.